Okay, so thank you for inviting me to talk to you guys today. Hopefully, I've never given a presentation when there's a translator before, so I will hopefully go slow enough for it to be okay. I usually talk quite fast. Please don't be very fast. I try not to. Okay. So today's talk, it will feature an overview of soil health and then thinking about how some aspects in particular about measuring it and then what that means. Отже, тема сьогоднішньої розмови буде здоров'я ґрунту, як його виміряти та що це означає. Okay, so all soils are affected by degradation, damage. So the World Soil Resources produced by the FAO, the Food and Agriculture Organization, identified 10 main threats that are illustrated on the slide. Отже, ФАО презентувала 10 основних загроз для ґрунтів. Всі вони визначені на слайді. Now, some of them are important in relation to general agriculture. So things like loss of organic carbon and soil erosion and compaction are all things that could be happening to all farmers. Деякі з них стосуються сільського господарства. Це такі, як втрата органічного складу ґрунту, ерозія та багато інших. But as part of the Russian conflict, other problems are occurring in Ukraine. So we are particularly concerned with soil contamination. Також в зв'язку з російським вторгненням в Україну ми знаходимо деякі інші проблеми, в тому числі і забруднення ґрунту. Now, soil is a non-renewable resource. So when we lose soil, it takes hundreds of years to build it back up again, which is why it's considered non-renewable. Отже, земля, ґрунт є невідновлюваним ресурсом. Тому при втраті його витрачаються десятки мільйони років або сотні років на те, щоб його відновити. Soil also contains a lot of carbon, which is important in terms of climate change, as soil can store carbon, but it can also release carbon. Також ґрунт є найбільшим утримувачем вуглецю, і ґрунт може як утримувати вуглець, так і його втрачати. Now, the more carbon that's stored within the soil, the better the soil health. So it can store water, it's got better soil structure and better nutrient availability. Чим більше вуглецю утримується в ґрунті, тим це краще, тому що вуглець також може утримувати воду, і це покращує структуру ґрунту, а також доступність поживних речовин. Now on this slide, I usually talk about UK compaction and erosion, but I want to highlight the issue in Ukraine. So in 2021, it was calculated about 57% of arable land in Ukraine was at risk of compaction. Зазвичай я розказую про Британію,
але цей слайд показує ерозію і ущільнення ґрунтів в Україні. На початок 2021 року було підраховано, що 57% орних земель в Україні мають ризик ущільнення. Now, compaction is when the soil is sort of squished together, so it's compressed, which means there's less air and less ability to hold water. So there's more chance of waterlogging and poor plant growth. Отже, ущільнення мається на увазі зменшення відстані між частками землі, що веде до заболочування, а також для зменшення утримання води і що призводить до зменшення росту рослин. So this figure here was from a study in 2020, and it looked at possible soil loss from wind erosion. And so the darker the shading of the region, the higher the amount of possible soil loss from wind erosion. So what you can see is some areas have potential for 2,000 tons per hectare per year lost from wind erosion. Отже, ця карта України показує дослідження 2020 року тих територій, які підтверджені вітровій ерозії, і чим темніший колір, тим більше територія має ризик утворення вітрової ерозії. В деяких регіонах, які найтемніші, втрата ґрунту складає до 2 тонн на рік. The main issue with soil degradation is that it's very easy and fast to damage the soil, but it takes a long time to repair. Основною проблемою зменшення продуктивності землі є те, що дуже швидко і легко можна нанести шкоду ґрунту, але потребується дуже багато часу для його відновлення. Now, we've been involved in a project looking at craters of bomb damage, and here we are finding potential risks of heavy metal pollution. And some metals are bad if they get into the food chain, both for humans and animal health. Отже, ми були залучені до проєкту, що визначав вплив бомбардувань на ґрунт. І основною проблемою цього є те, що склад важких металів, які з'являються в ґрунті, може вплинути на харчові ланцюги. There are some particular metals that are only found in bomb material, so things like tellurium and antimony shouldn't normally be found in the soil, and they are sometimes being found. Деякі з металів, які ми знаходимо в використанні бомб, це такі матеріали, які зазвичай не знаходяться в ґрунті і несуть ризик. Це теліум і свинець. Also, things like motor oil as well can pollute large areas of the soil and can be detected for long periods of time. Також такі матеріали, як моторні оливи, дуже впливають на ґрунти і забруднюють великі території, що виводить їх з ладу на довгий період часу. I thought I would include this as a case study. It's not just Ukraine that has historic problems with contamination, so also where people haven't cared for the land, there can be issues following extreme weather events. Я приведу оцей приклад. Це історичний факт, який показує, як погане використання
індустріальне використання впливає на забруднення. So this happened in Wales when I lived there. There was extremely heavy summer rainfall, which washed mine water from unused mine areas that had been sort of unused for 100 years and led to the spreading of toxic metals onto the soil, which were then eaten by cattle, and then the cattle died. So Отже, це територія Уельсу, де я колись проживала, і ця проблема стосується того, що через дуже вологе літо сталося підтоплення шахт, які не використовувались більше 100 років. Вода вимила токсичну воду шахт, і це призвело до забруднення ґрунту, рослини з якого потім споживалися тваринами, і це призвело до смерті худоби. So what's important is thinking about not just the visual damage, but potentially if areas have had flooding, there could be contamination that we can't see. Важливою річчю тут те, що забруднення може бути і невидимим, але якщо територія була під впливом затоплення, це може призвести до забруднення, яке не видно одразу. Currently, there's been research on historic craters from World War II and changes in things pH, organic matter composition, and some heavy metals were detected. There's very little current studies on this. Існує дослідження щодо подій Другої світової війни, які визначили події Другої світової війни на pH ґрунту та на його здоров'я. Now, when we think about the impacts and consequences of war on soil, there's a number of different impacts. There's a number of different effects. So you've got your physical impact, the bombing itself has an impact on soil structure. There's also, surface explosions or compaction due to the military vehicles as well. Then you've also got vibration from the machines, from the firing. You could have radioactive or chemical impact. So the artillery strikes could increase the levels of lead and copper, or grenades might only increase lead levels. Then you've also got the thermal impact. So the physical heat from an explosion could change the organic matter composition or biology. Отже, коли ми розглядаємо вплив та наслідки воєнних дій на ґрунти, ми можемо говорити про фізичний вплив на структуру землі, такий як ущільнення ґрунту від бомбардувань, від руху різних моторних засобів, колісних та гусеничних, вплив від вібрації, яку зводить рух транспорту та робота артилерійських систем. Також ми можемо говорити про радіоактивне забруднення та хімічний вплив в залежності від типу зброї, яка використовувалась. А також, що не менш важливо, це температурний вплив, який призводиться від пострілів і збільшує температуру на певних ділянках землі під час вибуху. Globally, soil degradation is a problem. There is a number of regions at risk from poor management, climate change, as well as conflict. So the whole world needs to think about ways to best manage their soils.
На слайді представлена кількість деградуючих ґрунтів внаслідок поганого використання, поганого менеджменту, зміни клімату, а також конфліктів. І тому ми бачимо, що вся планета повинна задуматись над тим, як використовувати ґрунти. So I just wanted to include another example here. So this was a large-scale erosion event from flooding in Germany in 2021. Я хотів би представити ще один показник. Це картинка з Німеччини, де сталося велике ерозійний сум, і показати наслідки того, що сталося. You can see the fields here are in crop, and you can see, I think it's a sand school for horses over here. Ви можете побачити справа поля під сільськогосподарськими культурами і зліва вигульну площадку для коней. After a severe rainfall event, you can see the impact that flooding has had on this area. Після великих дощів ви бачите той вплив, який здійснило підтоплення на цю територію. So a year later, this area was restored. So they filled in or leveled out all of the erosion that occurred. Через рік ця територія була відремонтована, вона була засипана ґрунтом до того рівня, який був до того, як відбулася ерозія. But it's unlikely to have the same productivity or fertility that it did previously. So when we restore something, we need to think about what that means for future farming. Але напевно, що ця територія вже не має такої продуктивності, яка була раніше. Тому під час відновлення ми повинні думати про те, як це вплине на майбутнє фермерство. Now, there are a lot of different areas that can be damaged during the conflict. Not soil being the main one we are focusing on, but there's also impacts to biodiversity, air quality and water quality as well. Отже, є багато сфер, на які впливає війна. І в нашому розрізі ми цікавимось, звичайно, ґрунтами та ландшафтом, морфологією їх, але війна впливає і на багато різних аспектів інших. Це такі, як і якість повітря, біологічне різноманіття та доступність і якість води. They are also quite closely linked together. So when there is soil erosion, for example, it may have an impact on water quality. Вони всі пов'язані тісно між собою. І тому, якщо ми, наприклад, розглядаємо випадки ерозії ґрунту, то безпосередньо це впливає і на доступність, і на якість води. Now, when the soil, particularly when the soil is bare, but also if the crops are small, things like water erosion can occur quite from the second the rain drop hits the surface of the soil. Отже, якщо ґрунт поганий або має малий рослинний покрив, ґрунт також дуже страждає від вторинних ударів крапель, що призводить до водяної крапельної ерозії. And this is referred to as splash erosion, but also as the heavier the rainfall and the more water, the greater the impact, so the more likely that this will occur.
Ця ерозія від крапель пропорційна силі дощу, і чим сильніший дощ, чим сильніша ця ударна ерозія від крапель. So with water erosion, as well as splash, there are also some other types. There's sheet erosion, rill, and gully erosion. Отже, разом з цією ударною ерозією, що спричиняється краплинами дощу, ми також маємо декілька інших видів водяної ерозії. Це види такі, як ерозія по всій площині, це ерозія струменева і ерозія ярова. So sheet erosion is when the entire surface has been washed off the land, and you might not see it, but you might see some areas which haven't been washed off. Like here, you can see there are little stones on top of some sort of towers, and that's because the soil around them has been washed off. Ця площинна ерозія, вона трапляється тоді, коли весь шар ґрунту змивається з площини, але, як ви бачите на верхній картинці, є такі невеличкі гірки, які не призвели до змиву ґрунту, це частини там, де були камінці. Whereas rill and gully are channels being formed across the field. So there are areas which are washing the soil off, forming a channel. And if it's a rill erosion, then they are small channels. And if it's a gully, it is a much larger channel. Отже, іншими видами ерозії це канальна ерозія, коли вода, рухаючись по ґрунту, вимиває канали, які призводять до формування таких собі струмочків. І ярова ерозія – це більший вид цієї канальної ерозії, коли вода формує яри цілі, і вони набагато більші, ніж ці невеликі канали. Now, the amount of plant cover is an important factor. So the more crops, the more plants, the greater the cover, the less soil erosion will occur. So when the soil is bare, that's when the most erosion occurs. Наступний слайд показує вам вплив рослинного покриву на ерозію. Тобто, чим більше рослинний покрив, тим менше ґрунт буде страждати від ерозії. Also, if there's a slope, I know in Ukraine you're mainly more flat, but if there's a slope, then that's more likely to increase the risk of erosion as well. Також ризик ерозії збільшується при тому, коли поля розташовані під кутом, під нахилом. Я знаю, що в Україні у вас більш рівні поля, але якщо поле знаходиться під кутом до площини землі, то тоді ризик ерозії збільшується. Another way erosion can occur is when the soil dries out and then the wind blows it away. So that's referred to as wind erosion. Інший вид ерозії – це тоді, коли ґрунт сильно висихає і вітер здуває цей ґрунт з місця. Такий вид ерозії називається вітрова ерозія. And I think it was 2020, it was estimated about 500 million tons of soil was eroded annually from arable land in Ukraine through wind erosion. Здається, по підрахункам на 2020 рік більше ніж 500 мільйонів тонн землі було видуто вітром, і 500 тонн землі піддалося цій вітряній ерозії. So it's important to think about how you manage the land to reduce the likelihood erosion will occur, and also what your climate will affect erosion.
Отже, дуже важливо думати про те, як ви проводите землекористування, щоб зменшити ризики виникнення ерозії. І також треба враховувати клімат, в якому ви проводите землекористування, для того, щоб зменшити вплив ерозії на ґрунти. Also, how you harvest the crop might be a factor. So a lot of soil is lost during harvest of root vegetables, which I know are quite a lot are grown in Ukraine. So you've got a lot of potatoes. So there's across the EU, a lot of soil can be lost through this way of harvesting. Також важливим чинником втрати ґрунту є вирощувані культури. Я знаю, що в Україні вирощується багато корнеплодів, таких як картопля або сахарний буряк. Тому при вирощуванні даного виду культур дуже багато ґрунту теж втрачається при збиранні урожаю. Think about what makes healthy soil. So things like the chemistry, which I think Connor spoke about earlier, soil biology and the soil physics. So soil compaction and erosion are related to the soil physics, and biology is usually the microbes, the earthworms, and together they all make up the soil health. Отже, зараз хотілося б сказати вам, що робить здоровий ґрунт. Це багато складників, це хімічні впливи, біологічні та фізичні. До фізичних впливів це ущільнення ґрунту, біологічні це наявність мікроорганізмів. Всі ці фактори в кінці кінців призводять до наявної продуктивності ґрунту. Now, importantly, the soil has many functions. So it's not just food, agriculture that's important. There's also things like water purification, nutrient cycling, climate regulation. All of these need to be functioning for a healthy soil to be healthy. It needs to have all of these functions. Отже, з точки зору того, що ґрунти приносять для нас, це не тільки використання їх сільського господарства та виробництва їжі, вони також надають багато різних інших аспектів і впливають на багато різних аспектів нашого життя. Це і участь в ланцюгах харчування, і використання для фармацевтики, і збереження води, і збереження вуглецю. І всі ці фактори ґрунту повинні бути враховані, коли розглядаємо питання здоров'я ґрунту. So one of the main definitions of soil health is the continued capacity of a soil to function. Отже, здоров'я ґрунту згідно з Доном і Цейсом статті 2000 року – це те, коли це здатність ґрунту до тривалого функціонування. This was first stated by Don and Zeiss in the 2000s, but has been taken on board by governments globally. So now the US government use this definition, and and the EU use it as well. Це визначення використовується як керівництвом США, так і в Європейському Союзі. Це визначення прийшло використання в державних структурах. The key point is it relates to function. So when we talk about when I said about the ecosystem services, the ecosystem functions, you've got to think about how all of these needs need to be met. Or if it's not agricultural land, what function is that soil supposed to be having?
Мгм. Отже, коли я кажу про функціонування ґрунту, ми кажемо про збереження всіх цих факторів, які були на ось цьому представленому слайді. І якщо це не сільськогосподарська земля, то треба зрозуміти, яку функцію для суспільства вона несе. Now, there's a lot of ways to improve soil health. So this is from the UK Farmers Union. So they're thinking about different ways that you can maintain the health of the soil. So things like buffer strips in winter, or making sure that you reduce compaction from cows, and thinking about where the livestock are housed over the winter. Мгм. Отже, даний слайд показує нам, як ми можемо зберегти здоров'я ґрунтів. Це і утворення бар'єрів на полях для того, щоб запобігти вітряній ерозії, і належне утримання худоби, в тому числі недопущення їх до вигулу, утримання їх в вкритих приміщеннях під час зими. So throughout the year, there are different ways to try to reduce the degradation, to reduce the impact you have on the soil through different ways of farming. Протягом року існує багато різних способів для того, щоб ви зберігали здоров'я ґрунту і різні види землекористування для цього. So I'm just going to go through a few sort of basic soil science points now related to how soil is formed. So, for example, there's 5 main soil forming factors. So the underlying geology in particular, the topography, so whether there's a lot of slope, climate, and also time, so geological time. So soil is formed over a long time period. Отже, хотілося б зупинитися на тому, як формується саме ґрунт. Він має 5 основних пунктів при своєму формуванні. По-перше, ґрунт формується, якість ґрунту залежить від того, який був первинний матеріал для його формування. По-друге, це топографія, тобто схили або рівнини, тобто це від цього теж залежить. Також кліматичні умови, час на формування ґрунту, а також живі організми, які присутні в даній екосистемі. So if we think about parent materials, so in the UK we have a number of different sedimentary rocks mainly, and then in Scotland there are more igneous rocks. And because of their difference, they will weather differently, so they will break down over time at different rates. And this will determine the final texture of the soil, and also potentially some of its chemical composition as well, so things like pH. Угу. Отже, на даному слайді представлено вплив первинного матеріалу формування ґрунту. В Британії ми маємо в Шотландії більш твердий матеріал, в Англії більш такий піщаний ґрунт. В кінці кінців це все впливає на те, як ґрунт підходить під вимивання або втрачання його від вивітрювання, і на інші його складники, включаючи хімічний склад його. And the same is true of Ukraine. You have a number of different soil types which are reflected in because of the underlying geology as well. Те ж саме стосується України. Якщо подивитися на карту, ви бачите, що ми маємо різну геологію в Україні, що теж впливає на якість і склад ґрунтів в Україні. So when you start to examine the soil, the first thing you normally do is you look at it at different depths. So you might dig a hole and look at the color and the texture.
Перше, при визначенні якості ґрунту, це те, що перше, що ви повинні зробити, це викопати яму і подивитися на колір ґрунту і на текстуру. So you start to get an understanding of where the topsoil is in relation to the subsoil and then the underlying parent material as well. Отже, викопавши яму, ви зрозумієте, де це орний шар ґрунту, де є другий шар, і також третій шар, який є первинним слоєм. This is easier to see in sort of the diagrammatic form. So topsoil is where most of the organic matter and nutrients are and where most of the plant roots are. So in Ukraine, you've got very deep soils with a lot of topsoil. Отже, ця діаграма дасть краще розуміння розшарування ґрунту. Як ви бачите, є верхній шар ґрунту, де зосереджена більшість органічної речовини, де більшість рослин отримують харчування за допомогою кореневої системи. В Україні ви маєте дуже широкий цей шар, і це дає гарну позицію для здоров'я ґрунту. So this is a picture of the soil here in Cirencester, and that is about 40 centimeters. So we have very shallow soils, so much less, much harder to use to farm. Отже, це фото з району Кармена. Як ви бачите, цей верхній шар ґрунту, він десь шириною приблизно 40 см. Отже, ми маємо набагато вущу прослойку цю верхнього шару, і це робить сільське господарство більш трудоємким. So I mentioned soil compaction earlier. That relates to soil structure, but also is impacted by soil texture. So soil texture cannot be changed by agricultural management. Отже, ми попередньо з вами розмовляли про ущільнення ґрунту, і одна з характеристик, яка може мати вплив на ущільнення ґрунту, це текстура ґрунту. Текстура ґрунту не може бути змінена шляхом обробки і впливу на неї техніки. So soil texture is the relationship, is the how much sand, silt, and clay is within the soil. So the texture, if you've got a lot of clay, they're very, very small particles. Silt are slightly bigger particles, and sand are very large particles. Отже, коли ми кажемо про текстуру ґрунту, ми кажемо про його складові, такі як глина, мул та пісок. Глина має дуже маленькі часточки, мул, сілт або сілт теж це дрібні часточки, але дещо більшого діаметру, і в найбільшій часті це великий крупний пісок. Now, depending on the soil texture, they will have some underlying inherent properties. So a clay soil is more likely to be compacted and waterlogged, whereas a sandy soil will have less organic matter within it and be much more free draining. Отже, якщо в ґрунті є більше глини, це дає можливість зберегти більше води, що дає можливість на більший вміст органічної речовини. Коли ґрунт піщаний, це дає більший відток води і, відповідно, менше води отримується в ґрунті. Also, the color is important. So you've got very black soils, which suggests that they're very high in organic matter.
Отже, колір ґрунту теж має велике значення. У вас колір ґрунту чорний. Це означає, що він має дуже багато органічної речовини. If the soil is very red, that means that it will probably have iron content within it, so ferrous oxide or ferric oxide. Якщо ґрунт червоного кольору, це може означати, що в ньому багатий вміст заліза або оксиду заліза. Whereas if they're sort of a grayish or greenish color, then there's been leaching. So water has run through the soil and taken the nutrients with it. Якщо колір ґрунту коричневий або сірий, це означає, що вода протікає через ґрунт і забирає багато поживних речовин з собою. So this is an example from the UK, which shows how with increasing amounts of organic matter, the soil looks to 3%. So you've got a lot darker soil where there's more organic matter. На цьому слайді представлено 3 приклади ґрунту, він взятий в Британії. Він показує, як кількість органічної речовини впливає на колір ґрунту. Зліва найсвітліший ґрунт, він має найменше органічної речовини в своєму складі, і більше органічної речовини, тим ґрунт стає темнішим. От якщо він складається з 3%, то цей склад, то ґрунт темніший. Now, when the soil is dry, low organic matter versus high organic matter soil might not look very different. It will look the same. But once water is added, there can be large differences in how the structure is maintained, and this will have a large impact on crop growth. Отже, якщо ми дивимось на сухий ґрунт, він не буде відрізнятися. Ґрунт, який має велику кількість органічної речовини і з низьким вмістом органічної речовини, вони майже не відрізняються. Але коли додаємо воду, то ситуація змінюється. І ґрунт, що має низьку кількість органічної речовини, розпадається, а з високою кількістю органічної речовини залишається з компактним, і структура ґрунту дуже відрізняється. Це також впливає на зростання рослин. Soil chemistry may also be impacted by the underlying rocks. So in Cirencester, we have quite calcareous soils, which means that they're quite alkaline. But also that means that there is impacts on plantable nutrients and potentially also toxic metals as well. So knowing the pH of the soil is very important, and for ideal crop growth, it is around neutral that we want the soil to be. Отже, pH ґрунту також сильно впливає на можливості зростання рослин. Якщо воно низьке, то це закислений ґрунт. Якщо pH високий, це більш шоковий ґрунт. Але в будь-якому випадку для гарного зростання рослин найкраще мати нейтральний pH ґрунту. І для того, щоб вести нормальне фермерське господарство, вам треба обов'язково знати pH ґрунту, на якому ви вирощуєте рослини. I just wanted to highlight that I don't know if you have this plant in Ukraine. It's a hydrangea, and they are like a natural pH indicator plant. So the color of the flowers will give you an indication of the pH of the soil. In the UK, they're in pretty much every suburban garden, so it's quite interesting to see them. Дані квіти представлені на малюнку. Я не знаю, чи є вони у вас в Україні, але їх колір прямо вказує на pH ґрунту.
І таблицю поряд ви бачите. Дані квіти майже в кожному, на кожній присадибній ділянці в Британії прозростають, і вони є індикатором pH ґрунту в Британії. So thinking about managing soils, we want to have a healthy soil. So we need to think about that soil structure. It needs to have a good amount of air and water spaces within the soil. So that means it needs to have, it doesn't want to be compacted. Compaction will reduce plant growth because it takes away that air and water holding capacity of the soil. Отже, розмовляючи про структуру ґрунту, ми маємо враховувати то, як ґрунт зберігає воду та повітря. Тому що лише при наявності повітря та води будуть нормально проростати рослини. Якщо ґрунт ущільнений, ґрунт буде містити мало повітря та мало води, і це буде впливати на зростання рослин. So with compaction, field vehicles driving over the soil can cause compaction, and the greater the load in a small area will increase the compaction of depth. So something like low pressure tires, which spread the load, will reduce how compacted the soil is at depth. Розмовляючи про ущільнення ґрунту, ми маємо приділяти увагу тому, як на нього впливає рух сільськогосподарської техніки. Особливо то навантаження, яке воно дає на ґрунти. Потрібно використовувати спеціальні шини, які зменшують навантаження на ґрунт. І чим ширша поверхня шини, тим менше навантаження на ґрунт воно несе. І тим менше буде ущільнення ґрунту. Now, the problem with compaction is it's very easy to do. You can just do it in one movement, and then it takes a lot of effort to fix it. So to fix compaction, you need to think about how to aerate the soil. So it might be through things like subsoiling or spike erection, or it could be things like increasing the organic matter or increasing earthworm numbers. Отже, говорячи про ущільнення ґрунту, треба сказати, що його дуже легко створити, але дуже дорого і довго виправити. Кажучи про це, можна сказати, що ущільнення можна зробити одним рухом, а потім дуже довго його виправляти. Існує багато способів цього виправлення, це і додавання іншого ґрунту, додавання органічної сировини в ґрунт, що підвищить продуктивність і так далі. Now, I mentioned at the beginning that that soil biodiversity is also important, and that's because there is so much biodiversity within the soil, and they all are actively driving soil functions. Отже, кажучи про здоров'я ґрунту, ще треба розуміти, що воно дуже залежить від біорозноманіття тих організмів живих, які живуть в ґрунті. Їх дуже багато, і всі вони впливають на те, як ґрунт функціонує. So soil is home to about a quarter of all living species, and about 90% of all insects spend some of their life cycle within the soil. Ґрунт являється середовищем для життя майже 1/4 всіх істот, що живуть на планеті, і майже 90% комах проводять свій життєвий цикл у ґрунті. Which equates to a lot of biomass.
So it's thought that about 3 tons of soil fauna live in a 1 hectare of arable soil. Якщо казати про кількість ґрунтової фауни, то це близько 3 тонн на 1 гектар цих організмів, дрібних комах, мікробів і так далі, що проживають на території в 1 гектар. So what is this diversity? We've got microfauna, mesofauna, and macrofauna. Now, most of you probably know about bacteria and fungi, but there's a lot more microfauna than that. And you probably haven't heard of mesofauna before, but you might have heard of macrofauna. Отже, розглядаючи живі істоти, які живуть в ґрунті, треба розділити їх на 3 групи: мікрофауна, мезофауна і макрофауна. Ви всі про них, певно, чули. До мікрофауни відносяться бактерії, гриби та багато інших створінь. Також ви, мабуть, чули про мезофауну та макрофауну. So this is an example of the mesofauna. So these are springtails and mites, and that is a 1 centimeter diameter tube to give you an idea of the size of them. Це ось на даному слайді представлені представники мікрофауни. Це многохвостки та кліщі. Мезофауни, вибачте, не мікрофауни, мезофауни. Це многоножки та кліщі. However, most farmers mainly are only concerned with the earthworms in the megafauna. Але багато фермерів сконцентровані на мегафауні, і в даному випадку це дощові черві і інші види червів. So now I'm just going to go through a few of the different groups just to give you an idea of these different organisms you might not have heard of. Я хотіла би пройти по цим групам, щоб дати вам уявлення про ті організми, про які ви, можливо, і не чули. So one of the most abundant groups of microfauna are nematodes. And these are very, very small worms that can have a lot of different functions. So they have a lot of different feeding mechanisms. So some eat bacteria, some eat fungi, some are plant parasites, some are omnivorous, and some are predatory. So there's a lot of different functions there, which means that they are very important in terms of nutrient cycling and decomposition. Отже, розмовляючи про мікрофауну, хотілося б показати вам цих круглих червів. Вони дуже маленькі, у них дуже багато способів харчування, деякі з них харчуються бактеріями, деякі грибками, деякі є паразитами на рослинах, але всі вони мають свої функції, і ці функції дуже важливі в ланцюгу харчування. However, if you have heard of nematodes, you've probably only ever heard of the potato cyst nematode, which is a plant parasitic nematode, but there's much greater abundance and diversity than just that one type. Ви, можливо, чули лише про паразитуючих ці мікроорганізми, тому що вони наносять шкоду рослинам, але існує ще дуже багато різних мікроорганізмів, які мають і корисні властивості. Another organism is tardigrade, which is quite often it's moss and algae, and they are really interesting because they've been sent to space and they've been found that they can survive in 100-year-old moss samples. And they can survive radiation damage, but they're not very abundant in the soils. But they've got this amazing sort of body shape and look really interesting.
Ага. Отже, наступним представником є тихохідка. Це тварина, яка дуже витривала. Її запускали в космос, вона переживала радіацію, вона може вижити в киплячій воді, відновити свою життєдіяльність після багатьох років знаходження в анабіотичному стані. Вони не дуже розповсюджені в ґрунтах, але їх присутність дуже важлива і взагалі цікава по їх витривалості і можливості до пристосування. So I just wanted to zoom in on those mesofauna. So these are two different springtails. This is Entomobryomorpha and this is a Poduromorpha. And they're mainly decomposers. They just eat dead plant material and recycle nutrients. Ага. Отже, наступними представниками фауни є різні види ногохвосток, які є декомпостерами, і в основному вони харчуються мертвим рослинним матеріалом та тваринним матеріалом. And this one is a globular springtail and usually lives more on the sort of soil surface or just at the sort of very, very near the surface. Цей вид ногохвосток проживає дуже близько до поверхні землі або зразу під поверхнею її. And these are some mite examples. So this is a predatory mite, the Bedelids, a snout mite that traps its prey and then sucks out the body content of it. And this one is an Orobatid. This is a decomposer mite and eats dead plant material. Отже, на цьому слайді представлено два види кліщів. Перший – це хижак. Він ловить своїх жертв та висмоктує то, що у них знаходиться всередині. Інший представник виду клещів, цей в основному харчується мертвими рослинами. There are also crop pests, obviously, that live in the soil, but this is only a small proportion of soil organisms, but they are probably the ones that are most studied within agriculture. На даному слайді представлені ті тварини, які пошкоджують рослини, але якщо брати загальну кількість живих організмів, що живуть в ґрунті, то ці шкідники є лише маленькою частинкою представників, що можуть пошкодити рослини. So probably the most common one that you will know is slug. So these can consume an awful lot of so 40 times their own body weight. So here in this sample there were about 177 per meter, which equates to 1.7 million per hectare. So a lot of slugs eating a lot of plants is obviously a big problem for agriculture. Отже, одним з представників таких шкідників є слизні, ви з ними, мабуть, стикалися. Вони можуть з'їсти в 40 разів більше, ніж їх власна вага за день. І якщо трапляється сплеск їх активності на полі, то це дуже шкодить рослинам. На даній картинці ви бачите, що це близько 177 слимаків жило на 1 квадратному метрі, що дорівнює 1,7 мільйонам на гектар. This is just included something called a leather jacket or Tipulidae larvae, and this could be a big problem for the crop after a grass lay, so particularly in potatoes. And here you only need 4 per spadeful to cause economic damage. Отже, наступним представником шкідників є кожанка або кожанка. Вони представляють дуже серйозну загрозу, тому що лише якщо ви знайдете 4 таких представника на
на розмірі однієї лопати, то це вони вже можуть в такій кількості нанести серйозну економічну шкоду. So my favorite, or the one I work on most, are earthworms. I think that might be right. I'm not sure. So in the UK, we have 30 species. In Ukraine, I think you've got 96 species, so far more. And because they're macrofauna, they are doing a lot more, and they're often referred to as ecosystem engineers because they are impacting the habitats they live in as well as the organisms around them. So they're changing the soil structure and then often making it a better soil. Угу. Отже, наступні представники організмів, які живуть у ґрунті, це макрофауна. Я думаю, що я правильно написала, щоб вам було зрозуміло, це дощовий черв'як. Їх налічується близько 30 видів в Британії. В Україні налічується аж 96 видів. Основна мета того, що є яку користь приносять ці дощові черві. Вони можуть збільшувати врожайність до 25%. Більш того, вони впливають на життя всіх інших організмів, які живуть у ґрунті. Тому що вони переробляють ґрунт, змінюють його структуру і роблять його більш здоровим. So when we work with farmers, we quite often say that knowing how many earthworms you have within the soil is a way of gauging the soil health. So identifying, just counting the earthworms is a really good indicator. And 16 per spadeful is seen as the benchmark of a healthy soil. Отже, коли ми розмовляємо з фермерами, ми кажемо, що знання того, скільки дощових червів ви маєте в своєму ґрунті, дає вам розуміння про здоров'я вашого ґрунту. На площині однієї лопати ви маєте мати 16 дощових черв'яків, тобто це буде дорівнювати близько 400 особинам на метр квадратним. І цей показник буде показником здорового ґрунту. So as well as counting, they can be grouped into different functional groups. So although you've got very different species, the earthworms can be grouped into the same functions. So those are some that live near the soil surface. There are some that burrow very deeply, and there are some that live within the soil and they just eat the soil. Розмовляючи про види черв'яків, які ми можемо назвати, це різні види, вони відносяться до різних груп. Так, епігенічні групи, які живуть близько до поверхні землі і харчуються залишками рослин, анесичні, ті, які живуть ближче до середини ґрунту і харчуються залишками рослин та безпосередньо землею, та ендогенні, ті, які живуть в самому низу і вони харчуються в основному, переробляють ґрунт. Also, when counting earthworms, you can sometimes divide them into adults and juveniles, and the adults have this thickening called a saddle or clitellum, which is part of their reproductive organs. So most soils are about 20% adults and 80% juveniles, but it's good to see that breakdown because sometimes agricultural management can adversely impact the adults because of their size more than the juveniles. Отже, якщо ми підраховуємо дощових черв'яків, треба теж враховувати їх полову зрілість. Визначенням полової зрілості черв'яка буде отаке кільце на його шиї. Якщо присутнє воно, то це значить, що це доросла особина. Зазвичай відсоток дорослих особин десь 20% в
ґрунті, відсоток молодняка десь 80%. Що треба ще сказати, що враховувати розмір самої особини, визначаючи його зрілість, статеву зрілість, не може бути ефективним методом, тому що їх розміри різняться, і це може призвести до похибок. So I just wanted to include this so you can get an idea of the different sizes for the different groups. So these are all UK species, but I think they are all in Ukraine as well because the UK doesn't have any endemic earthworm species. They're pretty much found throughout Europe, all of the UK earthworms. But what I wanted to emphasize was the difference in size. So these are all mature, they're all adults, and each big gap is a centimeter. So there's some large differences between the sizes. This one is a surface dweller, so that just eats recently fallen plant material. These ones are those horizontal burrowers that eat the soil. And then these ones are your big earthworms like Lumbricus terrestris that create the big vertical burrows and take plant material from the surface and pull it down into the soil. And then it decomposes there and then they eat that. Отже, розглядаючи цих черв'яків, ми можемо побачити, що вони всі майже схожі, але є представниками різних груп. Деякі з них, як я вже казала, живуть біля поверхні, ті, що поменше, живуть нижче, представники, що вище, з таким біленьким хвостом, це представники середньої групи, і ті, що показані справа, це дощові черві, які живуть близько до поверхні і харчуються рослинами. So I was involved in a project that looked at earthworms across the globe. And the key thing with earthworms and why they're really important, particularly when we think about climate change, is that earthworms are more abundant in the sort of temperate regions rather than the tropics. So compared to above ground animals, they have the opposite pattern. So they're actually more abundant in, UK and Ukraine in comparison to a rainforest soil. Я приймала участь в дослідницькому проєкті, що вивчав цих дощових червів, і хочу сказати, що вони мають дуже великий вплив, особливо коли ми розглядаємо кліматичні зміни. Ще дуже цікаво їх розповсюдженість. Ці дощові черві більш звичні в наших районах, ніж в тропічних районах. Тобто, якщо ви будете брати ґрунт в Великобританії чи в Україні, то ви там знайдете більше черв'яків, ніж в ґрунтах тропічних лісів. So just to conclude, I've overrun slightly, I think. I wanted just to give you that sort of overview of thinking about soil biology and soil management in relation to compaction and erosion and how you need to monitor the health of the soil to really understand what's going on. Отже, підводячи підсумки, я б хотіла підсумувати все, що я розповіла про біологію ґрунтів, про використання їх відносно ерозії і взагалі землекористування. And importantly, the healthier a soil is, the more resilient it is to future perturbations, whether that's climate change or impact of the war. Розмовляючи про ґрунти, треба сказати, що чим здоровіший ґрунт, тим більш він стійкий до змін. І неважливо, це зміни клімату чи вплив від воєнних дій. Okay, thank you. Do we have time for questions or Elena? Дякую вам. Чи маєте ви запитання?
Thank you, Felicity. Thank you for a wonderful speech, and it was very, very interesting, especially about the worms. And наші учасники, чи маєте ви запитання? Yeah, we have special session, answer questions and answers, and we have time exactly. So, чи є запитання, будь ласка? Якщо є запитання, ви можете ставити прямо зараз в прямому ефірі. Цікавить таке питання, як збільшити кількість цих черв'яків у ґрунті? It's interesting to know how we can improve the quality and the quantity of these worms in a soil. So I didn't say that actually, so that's a really good question. There are two main things, so food and shelter. So the more food, so crops, making sure that the soil has plants growing on it, and then also reducing disturbance, so less plowing, less digging, less moving of the soil will increase earthworm numbers. Отже, дуже цікаве питання, дякую. Насправді існує два способи збільшення кількості цих дощових червів в ґрунті, і вони тісно пов'язані між собою. По-перше, це чим більше їжі, тим краще. Чим більше буде органічної речовини для їх харчування, залишків рослин, тим більше буде червів. І укриття. Тобто, чим менше ви турбуєте землю різними видами обробки, тим більше цих червів буде з'являтися в вашому ґрунті. Зрозуміло, дякую. Thank you very much. Understood. So, if Чи є you ще don't якісь have any питання? questions, yeah. Вибачте. Чи є запитання? Якщо нема запитань, дякуємо пані Felicity. І побачимося завтра. Felicity going to join us tomorrow. Felicity буде також з нами завтра, ще одна сесія. Тому на сьогодні вважаємо, що ми мали успішний день. Я сподіваюся, що ви всі отримали нові знання. Було цікаво. Побачимося завтра о 9 годині за Києвом. Дякуємо. Thank you, Felicity.